Волонтер Леонід Косенко – вимушений переселенець Херсона. Коли місто звільнили від окупації, чоловік розпочав самотужки збирати гуманітарну допомогу для пенсіонерів та багатодітних сімей, які залишилися там. Його історію розкажемо у нашому сюжеті. Леонід Косенко наводить порядок на своєму робочому місці у стоматологічному кабінеті в Охтирці на Сумщині. Торік у квітні він разом з дружиною охтирчанкою приїхав сюди з окупованого Херсона. З дому взяли лише те, що влізло в машину – весняні та літні речі, продукти харчування і кота. В громаді його одразу полюбили. Втім, серце Леоніда постійно рветься додому. Він хвилюється про людей, які там залишились. Там дуже багато людей стояло в чергах, багато було і пенсіонерів, яких не було грошей, тоді дуже піднялись ціни. Тоді, якщо там, як я пам'ятаю, як зараз свинина коштувала там 100-150 гривень за кілограм, то в Херсоні зразу стало 500. Багато чого людям не вистачало, і це особливо людей літнього віку там, або людей малозабезпечених сімей, тому це було дуже видно і побільше. Була велика з цим проблема. Щойно Херсон звільнили українські військові, Леонід почав збиратися в дорогу. Він зв'язався з головою ОСББ свого багатоквартирного будинку і дізнався, що там досі проживає близько 60 родин. Переважно це пенсіонери та багатодітні сім'ї. Коли вже стало плюс-мінус тихіше, але все одно дуже в Херсоні громко, щоденно прилітає. І я вирішив, щоб не їхати пустою машиною, думаю, допоможу своїм землякам в тому будинку, якому я жив. Тобто у нас великий був будинок, багатоквартирний, там на 8 під'їздів, щось близько 300 з чим-то квартир. Тоді ж лікар вперше звернувся до своїх колег та інших охтирчан, які допомогли йому швидко завантажити легковий автомобіль продуктами харчування. 3 січня ми приїхали в Херсон рідний, привезли людям вашу гуманітарку, яку ви нам доручили. Дякуємо. Да, це вулиця Кольцова, місто-герой Херсон. Чекаємо перемоги. Обов'язково. За словами Леоніда Косенка, наразі у місті ситуація покращилася. Багато організацій привозять гуманітарку і навіть допомагають грошима. Великого дефіциту немає, але зараз інша проблема. Зараз із-за щоденних обстрілів мало роботи, робочих місць. Люди вимушено виїжджають, ще більше покидають місто. І, відповідно, можливо, грошей на проживання не вистачає, да, там, особливо пенсіонерам, і тому приходиться допомагати як можна. Волонтер незабаром знову збирається до Херсона, тож закликає усіх охочих допомогти з продуктами харчування, зокрема макаронними виробами, борошном, сіллю, цукром, олією та консервацією. Також можна передавати гігієнічні засоби. Анна Мельниченко, Андрій Міхеєв. Новини «Правда тут».